У Черкасах під час складання зовнішнього незалежного оцінювання із англійської мови абітурієнту викликали швидку. Сезон тестування випускників у розпалі, суворі правила та постійний контроль інструкторів – чи не головні атрибути цьогорічного тестування. Як проходить процес, бачила Ольга Курінна. Андрій без репетиторів готувався до незалежного оцінювання з англійської. Хлопець упевнений, бази знань, яку йому дає його ліцей, буде достатньо, аби отримати високі бали. А досконале знання саме англійської, мовляв, відкриє великі перспективи у майбутньому. Ну, безумовно, потрібно вчити англійську мову, тому що це, в принципі, крок у майбутнє, це ключ до усіх дверей, тому що можна і в іншій державі вчитися, і спілкуватися з іноземцями, тому що англійська мова – це такий міст між Україною і всіма іншими державами світу. У Черкасах ЗНО з іноземною складають у 9 навчальних закладах, серед них 5 шкіл. Оцінювання триває 2 години. Вимоги до проведення суворі, закритий доступ, опломбовані приміщення довкола, заборона особистих речей та постійний контроль інструкторів – усе, аби уникнути порушень. Дехто каже, що ой, та це ж так якось наче принижує гідність дітей. Ну, фактично такі умови створюються для того, щоб всі діти були в рівних умовах, щоб мінімізувати списування, хоч 100% ніхто гарантів, у нас є такі віртуози, що в будь-яких ситуаціях можуть. Особливістю цьогорічного ЗНО є те, що випускники 2017 року поєднують державну підсумкову атестацію і зовнішнє незалежне оцінювання. Це з одного боку і добре, тому що дитина один раз приходить на пункт тестування, він здає державну підсумкову атестацію, але якщо і хоче вступати в вищий навчальний заклад, то він же в цей же день виконує завдання і зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто результати будуть подані і в 12-бальній шкалі, і у 200-бальній. Фахівці стверджують, черкаська молодь має досить високий рівень підготовки, тож за результатами оцінювань входить у першу десятку місць у всеукраїнському рейтингу. Попереду демонстрація знань з математики, історії України. Останній екзамен відбудеться 16 червня з предмету хімія. Результати оголосять вже 24 червня. Явка абітурієнтів складає 95%. На ЗНО з англійської мови двоє осіб спізнилися, одній дитині викликали швидку. Олена Берестенко, Ольга Курінна, Ігор Неділько. Віка новини.